Майже 2 роки у евакуаційному центрі на Миколаївщині проживає переселенка з Херсона Анна. З дітками, 3 дітей і муж. Тут умови хороші, ну, тут добре жити. Тут все і, ну, то, що кімнатка маловато, ну, нічого страшного, в тісноті да не в обіді, як кажуть. Ну, а так все є, і кормять нас, допомагають нам, от, дають гуманітарну допомогу. Ну, якщо б там було тихо і спокійно, то ми б повернулися. А так, ну, заради дітей ми тут. У квітні 2023 року до евакуаційного центру приїхала Ольга з 2 онуками. Говорить, проживає та харчується тут безкоштовно. Все необхідне отримують від волонтерів. От моїх двоє внучат. У їх мама погиб, ну, умерла, а ми з дідусем взяли опікунство над цими 2 діточками. Ще в 20-му році. Еще в 20-м. У них ни мамы, ни папы нет, они у меня полностью сироты. Ну, друзья, вот спасибо, что нас все прихистили. Деткам привозят тут конфеты, игрушечки. Гуманітарну допомогу переселенцям привіз американець Спенсер. Говорить, на Миколаївщині вже вдруге. Мені дуже пощастило бути сьогодні тут, проводити час з цими чудовими людьми, допомагати їм з подарунками, солодощами, їжею, одягом. Для мене це честь приїхати сюди та допомагати у той спосіб, у який я можу. І я запрошую інших американців та людей по всьому світу. Приїжджайте в це прекрасне місце, в цю чудову країну, щоб зустріти ще більше чудових людей. І робіть, що можете, щоб допомогти їм. Вони борються настільки сильно, наскільки можливо. І я думаю, найменше, що ми можемо зробити – допомогти їм та стати поруч. Це мій другий візит в Україну. Я вже був і повернувся. Настільки мені сподобалось тут. І настільки ця країна мене надихнула в перший мій візит. Волонтери фонду 4UA організували для іноземців тури з гуманітарними місіями, розповідає Діана Власенко, волонтерка. Данный тур мы начали организовывать еще с осени прошлого года. Идея появилась совершенно спонтанно. Мы решили организовать проект, который позволит иностранным туристам приезжать в Николаев, Николаевскую, Херсонскую область и видеть все, что сотворила Россия с нашей землей, именно своими глазами, а не через призму там, своих новостей или фотографий. Они приезжают исключительно с гуманитарной миссией, то есть они на пару дней становятся нашими волонтерами, они донатят, мы на эти деньги покупаем гуманитарку. До благодійної поїздки долучилися інші міжнародні та українські фонди, які надали одяг, засоби гігієни та продукти харчування, розповіла Алла Кравчук, волонтерка. Сегодня мы приехали сюда, привезли химию, привезли продукты питания, вещи, очень много для деток, памперсы, детское питание, игрушки, сладости. Поэтому сегодня мы отработали комплексно, здесь представлено очень много донаторов. Мы стараемся поддерживать этих людей регулярно, потому что здесь действительно это необходимо, здесь очень много стариков, лежачих, очень много детей. Все это переселенцы из Херсона. В Миколаївському евакуаційному центрі проживають 240 переселенців, серед них 105 дітей, розповіла керівниця центру. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.